Привіт, дорогі абітурієнти! Я Бищенко Олександр, навчаюся на другому курсі медичного факультету ОНМЕДУ. Я обрав Одеський національний медичний університет, тому що в нього добра репутація та якість освіти. Він з багатою історією, і з нього випустилось багато людей, які стали відомими та добрими лікарями. Також мені сподобалось, що у ОНМЕДУ є великий анатомічний музей, де знаходиться багато різних препаратів, про які вам потім розповість ваш викладач. Викладачі завжди допоможуть, якщо з'явиться якісь питання або щось буде незрозуміле. Я не жалкую про свій вибір.